Селянська Україна нарешті заговорить у парламенті, обіцяють лідери політичної партії «Заступ». Адже першим та основним завданням аграрного об'єднання є захист інтересів простих хліборобів. Захистити і заступитися за рідну землю у широкому і у вузькому розумінні цього слова. За рідну землю, бо не можна терпіти агресії Росії на Сході. За рідну землю, бо не можна терпіти безгосподарського використання нашого чорнозему. За рідну землю, бо саме вона живить кожного з нас не тільки продукцією, але й енергією. Заступ – це команда аграріїв, які не з чуток знають, як підняти українське село. Серед 183 кандидатів немає жодного олігарха, спортсмена чи співака. Адже очільники партії переконані – закони для села повинні писати самі селяни. Перше, це децентралізація не та, яка є, на сьогодні, знову ж я вам кажу, не та, яка є, а та, яка враховує інтереси громади. Друге питання, однозначно закон про охорону родючості землі, ми про це говорили. І третє, закон про належне аграрне господарювання. Заступ, обіцяють лідери партії, подбає, аби сільгоспвиробники отримували дохід, а українські продукти були не лише на вітчизняному, а й на світовому ринках. Забезпечить партія також чисту воду, медпункт, освітлення та якісну освіту для кожного села. Всеукраїнське аграрне об'єднання «Заступ» пропонує терміново внести зміни до закону про особисте селянське господарство і вирівняти тих людей, які годують Україну, з іншими учасниками аграрного ринку. Дбати про українські землі «Заступ» почав ще навіть не війшовши у парламент. Спільно з дітьми на території Бурчівського агротехнічного коледжу лідери партії посадили яблуневий сад. Це виростити сина, побудувати хату і посадити дерево. У мене усі попередні два завдання вже виконані, а от сад яблуневий посадити заради майбутнього країни. Я думаю, що це сорт який? Слава переможцям. Нехай цей сад так і називається. Слава переможцям. Подбає «Заступ» і про переселенців. Лідери партії кажуть, обов'язково забезпечать житлом та сприятимуть у працевлаштуванні тим, хто був змушений залишити рідні домівки.